piše pro slučanje sprave o provađenju sprava nr. 648 14.17, provađenje 2648 675-17, за позвом Поліщука Станіслава Вадимовича до Поліщук Анжели Віталіївни, третя особа служба у справах дітей Білозерської РДА про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною та її виховання. Прошу секретар, відповідайте як. Судова сильно звернулась позивач Поліщук Станіслав Вадимович, відповідач Поліщук Анжела Віталіївна, представник позивача Бажана, представник відповіді Шановіка, представник служби у справах дітей Трікевич. Судова сильно відбувається приміщення Зерського суду в залі судового засідання, тому я тут пишу. Добре, значить, судове засідання у нас з'явилися учасники процесу, оскільки в тому судовому засіданні у нас не було присутнього ще представника відповідача. Суд повторне оголошує, що справа слухатиметься підголування у судді Кусік при секретарі Домінтраж, чи є учасників процесу, причини заявити відвід суду або секретарю. Будь ласка, сторона позивача, будь ласка. Є відвід? Немає відвідів, фашистів. Самого позивача відвідів немає? Відповідач є відводу у вас? Представник? Немає? Третя особа? Немає відводу? Добре. Чи не присутні в залі суду в якості слухачів особи, які заклопотані або можуть бути заклопотані в якості свідків? Сторона позивача? Зі сторони позивача ні, таких ні, немає. Сторона відповідача? Ні. Добре, зрозуміло. Майте на увазі, оскільки люди, які присутні в залі суду, вони і суд не зможе прийняти покази цих осіб, якості свідків, оскільки вони були присутні. Розумів? Тому я вас і запитую. Так, добре. Значить, нагадую, що на сьогодні було перенесено слухання справи. Справа, по суті, ще не слухалася. Значить, щодо заяв клопотань до початку слухання справи. Ну, давайте почнемо із сторони позивача. Які заяви чи клопотання до початку слухання справи, по суті, є у вас чи ні? Так, є ваша честь, є ряд клопотань та заяв. Ну, по-перше, це хотілося б зазначити те, що наразі здійснюється відеосйомка з використанням залі судового засідання з використанням стаціонарних приладів цієї відеосйомки. Ми знаємо, що закон України про судоустрій та статус суддів, Цивільний процесуальний кодекс надає право вільно, безперешкодно здійснювати зйомку на портативні засоби відеозапису. Разом з тим, Цивільний процесуальний кодекс нам каже про те, що якщо буде здійснюватись відеозапис з використанням стаціонарної техніки, повинна бути відповідна ухвала суду та особи, які будуть зафіксовані, повинна бути отримана їх згода. Я в цьому питанні обґрунтую суду, я прогресивна щодо того, що в нас є така організація, як відкритий суд, яка дійсно, я вважаю, що повинна існувати і повинні судові засідання фіксуватися. Але в даному судовому засіданні я вважаю, що використовується стаціонарна техніка, це по-перше. По-друге, ні позивач, ні я, як його представник, не вважаю, щоб відбувалася така зйомка, оскільки, я поясню чому, те, що, можливо, мої якісь права будуть зашипати, це ми розглядаємо справу щодо участі у вихованні дитини. Дитина малолітня. Ми будемо тут вирішувати питання, і у зв'язку з цим у мене будуть і клопотання відповідні. Досліджувати стан здоров'я дитини, вирішувати інші питання, ніж що стосуються, мене цікавить позивач, мій клієнт. Тому я прошу суд врахувати те, що нашу згоду на проведення такої зйомки ми не надаємо і просимо таким чином захистити наші права щодо цього. Зрозуміло зміст вашого клопотання. Питання в чому? Судове засідання є відкритим судовим засіданням. Ви клопочите саме про те, що ви висловили свої позиції щодо фіксування таким чином судового засідання, або у вас інше клопотання щодо відкритості чи закритого судового, чи щодо відкритого чи закритого судового засідання. Суд повинен зрозуміти.
Ні, моє клопотання стосується тільки проведення в залі судового засідання відеозйомки з застосуванням стаціонарної апаратури, яка відповідно до вимог чинного законодавства повинна відбуватися за ухвали суду відповідної та за згодою сторін. Тобто, правильно суд вас зрозумів, у вас немає клопотань щодо закритого судового засідання? Щодо закритого, ні, в нас немає. Це мені потрібно було знати. Зрозуміло. У зв'язку з оголошеним представником позивача хочу повідомити, що є клопотання щодо онлайн-трансляції судового засідання, але це клопотання було подано іншою стороною, тому суд готовий вислухати і вашу позицію щодо заявленого, і клопотання щодо онлайн-трансляції судового засідання на сайті судового органу. Будь ласка. Ваша честь, хочу зазначити, що відповідно до статті 11 частини 3 Закону про судоустрій і статус судді на проведення відеозйомки в відкритому судовому засіданні не потрібний дозвіл суду. Це дозволено законом, я користуюсь цим законом. І стосовно стаціонарної техніки. Стаціонарна техніка, хочу звернути вашу увагу от на потолку, це стаціонарна техніка. Портативними є пристрої, які здатні до роботи при переміщенні у вільному просторі та які за своїми властивостями можуть функціонувати без обов'язкового стаціонарного встановлення та без обов'язкового безперебійного живлення від мережі. Як ви бачите, обидві камери працюють від батареї, переміщуються в вільному просторі. Щодо штативу, слід зазначити, що саме використання портативної техніки за допомогою штативу чи іншого допоміжного обладнання не впливає на визнання даного пристрою як портативним, чи що засвідчує належність пристрою до стаціонарного, оскільки портативний пристрій може функціонувати і без застосування такого штативу. Щодо клопотання про онлайн-трансляцію, я є кореспондентом декількох видань, ну, газет. Це газета «Наша версія», газета «Сільські вісті», газета «Екологія, соціальний захист». Також є членом громадського правозахисного об'єднання «Наша правда». У мене щодо забезпечення онлайн-трансляції є багато ухвал. Я майже в кожному суді, де я приймаю участь як журналіст, як представник, завжди використовую це право. І це клопотання було мною подано в електронному вигляді. Наскільки я розумію, воно забезпечене, тому що на сайті судової влади є призначена ця онлайн-трансляція, то заборона відеофіксації чи відеоконференції, я буду вважати, що це є порушенням моїх прав. І практика Європейського суду вказує, що заборона відеозйомки в відкритому судовому засіданні є підставою для відводу суду. Тому прошу відхилити, не задовольняти дане клопотання представника позивача та забезпечити онлайн-трансляцію. Зрозуміло. Тобто ви одночасно висловили щодо клопотання сторони позивача і висловили свої клопотання. Добре, у вас є питання з цього приводу? Бажаєте щось запитати? Ні, ще питань немає. Я ще раз наголошую на тому, що ви все ж таки свою згоду на те, що здійснювалася онлайн і онлайн-трансляція, і фіксування, я все ж таки вважаю, що це стаціонарний привод, ми таку згоду не надаємо. Вважаємо, що якщо буде воно проведено без... я, наприклад, також не ознайомлювалася з цим клопотанням, не встановлювала, чи дійсно є повноваження у представника. У вас є зараз можливість задати питання представнику відповідача і висловити щодо його клопотання. Будь ласка. В
все тільки з цього приводу, що ми заперечуємо проти задоволення цього клопотання з тих підстав, що свого дозволу на здійснення, тим більше онлайн-трансляції, ми не надаємо тільки з тих підстав, що буде вирішуватись питання щодо малолітнього, щодо дитини, яка, де ми будемо встановлювати, чому вона повинна більше з батьком бути або більше з матір'ю. Нам чітко законодавець сказує, що ті обставини, які ми будемо вивчати, в тому числі і стан здоров'я дитини, малолітнього, ну, ми будемо це робити. Тому я вважаю, що для забезпечення і наших прав, і прав малолітнього, ми не можемо здійснювати онлайн-трансляцію і тим більше фіксувати все стаціонарними засобами, не знаючи, куди далі буде використана дана зйомка. Ваша честь, дана відеозйомка буде використана на особистому каналі, вона буде оприлюднена на каналі YouTube. Також тут прозвучало там проект «Відкритий суд». Я одним є переможцем проекту «Відкритого суду», був учасником цього проекту. Я думаю, ми також надамо на «Відкритий суд» цю відеозапис. Також вона буде оприлюднена на сайті «Відкритий суд». Зрозуміло. Щодо цього клопотання, бажає ви щодо цих клопотань, бажає висловитись представник третьої особи? Будь ласка, вам суд надає слово. Ні, не можу висловитися. Покладаєтесь на розсуд суду? На розсуд суду. Зрозуміло. Бажаю щось додати до своїх виступів сторони. Ні, на ще щодо цього клопотання. Сам позивач чи відповідач бажає щось додати до виступів своїх виступів? Добре, суд, заслухавши учасників процесу, вважає за необхідне вийти в нарадчу кімнату для вирішення цього питання. Ухвалою 18 серпня 2017 року Центру ділозер та Білозерський район суд Херсонського області складі головного учу судів усіх присекотерів Мікраш Рандяну, що відкритому судовому засіданні приміщення суду справу за кругом Поліщука Станіслава Вадимовича та Поліщук Анджели Віталія за третя особа служба у справах дітей про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною та її виховання встановив. Представник відповідача Поліщука ВНЛ КФСО заявив клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України. Відповідач підтримала позицію свого представника. Представник позивача висловилася проти фіксування судового процесу стаціонарними приладами відеофіксації та проти задоволення клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України, оскільки під час судового засідання може бути оголошена інформація, що може зачепити інтереси малолітньої дитини та сприяти розголошенню особливості стану її здоров'я. При цьому повідомила суд, що, зважаючи на вищі виконання, сторона позивача не надає згоду на фіксування судового процесу стаціонарними приладами відеофіксації та онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України. Позивач підтримав позицію свого представника. Про закритий судовий розгляд сторони не клопотали. Судом встановлено наступне. Відповідно до частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій і статус суддів України, особи присутні в залі судового засідання, представники засобів масової інформації можуть проводити в залі судового засідання фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів без отримання окремого дозволу суду, але з урахуванням обмежень, встановлених законом. Трансляція судового засідання здійснюється з дозволу суду. Проведення в залі судового засідання фотозйомки, відеозапису, також трансляції судового засідання повинні здійснюватися без створення перешкод у веденні засідання.
засідання і здійснення учасником судового процесу їхніх процесуальних прав. Суд може визначити місце в залі судового засідання, з якого має проводитись фотозйомка, відеозапис. Відповідно частини 8 статті 6 Цивільного кодексу України, Цивільно-процесуального кодексу України, учасників цивільного процесу та інші особи, присутні на відкритому судовому засіданні, мають право робити письмові записи, а також використовувати портативні аудіотехнічні пристрої. Проведення в залі судового засідання фото і кінозйомки відеозапису із застосуванням стаціонарної апаратури, а також транслювання судового засідання по радіо і телебаченню допускається на підставі ухвали суду за наявності згоди на це осіб, які беруть участь у справі. Вивчивши матеріали заяви, вислухавши сторони, зважаючи на заявлену стороною позивача незгоду на фіксування судового процесу стаціонарними приладами відеофіксації та онлайн-трансляції судового засідання на сайті судової влади України з метою захисту прав малолітньої дитини та запобігання розголошенню відомостей, що містять інформацію про стан здоров'я дитини та особисті сторони життя позивача, відповідача та їх малолітньої дитини, суд відмовляє задоволені клопотання представника відповідача про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України. При цьому суд з урахуванням вище наведеного роз'яснює про право осіб, присутніх в залі судового засідання, представників засобів масової інформації на фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів в залі судового засідання. Керуючи статтею 210 ЦПК України, на підставі частини 8 статті 6 ЦПК України, частини 4 статті 11 Закону України про судоустрій статус суддів, суд постановив. У задоволенні клопотання представника відповідача Поліщука Анжели Віталіївні, пана Новікова Сергія Леонідовича про онлайн-трансляцію судового засідання на сайті судової влади України відмовити. Ухвалу оскарження не підлягає головуючу суддя підпис. Суть даної ухвали суду сторонам зрозуміла? Так, зрозуміло. Зрозуміло. Прошу, будь ласка, присаджуйтесь. Суд продовжує слухання справи судового засідання. Значить, зважаючи на те, що з метою, можливо, забезпечення виконання клопотання про онлайн-трансляцію судового засідання, судом було забезпечено і заявку на відповідному сайті, так? Було проведено всі необхідні процесуальні підготовки до цього. За суду був запрошений технік Білозерського районного суду. Суд оголошує про продовження слухання справи і дозволяє техніку Білозерського районного суду залишити зал суду з повідомленням служби технічної підтримки про те, що не відбудеться судове засідання шляхом онлайн-трансляції на сайті судової влади України. Добре? Треба робити технічну перерву для цього, ні? Добре, суд вам дякую, можете йти на робоче місце. До побачення. Суд продовжує заслуховувати заяви, клопотання сторін, що стосуються організації слухання справи. Будь ласка, представник позивача, є ще якісь заявочки питання у вас? А з приводу того, щоб вимкнена камера? Давайте обсудимо. Значить, щодо вимкнення камери. Скажіть, будь ласка, камера увімкнена чи увімкнена? Ваша честь, камера увімкнена з самого початку. Я не заявляв жодних клопотань щодо відеофіксації судового засідання. Тож немає що обговорювати, клопотання немає, не потрібно з'ясовувати думку сторін. Ну, дивіться, я керуючись звернути увагу сторін, що під час оголошення ухвали, якщо ви звернули передостання абзац мотивувальній частині, містить таку інформацію. При цьому суд з урахуванням вище наведеного роз'яснює про право осіб, присутніх в залі судового засідання, представників засобів масової інформації на фотозйомку, відео та аудіозапис з використанням портативних відео та аудіотехнічних засобів в залі судового засідання. Будь ласка, чи правильно суд розуміє? Ви вважаєте, що даний приклад не є портативним? Так, ваша честь. І на нього, на фіксацію даним приладом, ви вважаєте, що треба мати окремий дозвіл ухвалу суду?
так лишилось, я саме так вважаю. І крім цього, я ще раз наголошую на тому, що це не моя особиста примха. Я розумію норми чинного законодавства, але я все обґрунтовую тим, що зараз буде мною заявлена заява про доповнення підстав позову та уточнення позовних вимог, де я надам докази стосовно стану здоров'я дитини. Ми будемо це обговорювати, я так розумію. І саме з цього, що ми будемо обсуждати стан здоров'я малолітнього, чим це підтверджується і так далі, я вважаю, що необхідно припинити зйомку в даному судовому засіданні. Чи правильно суд зрозумів? Ви просите припинити відеозйомку стаціонарним приладом? Саме стаціонарним. Який саме прилад ви маєте на увазі? Можете сказати? Ці камери, які розташовані на триногах. Так, ну одну камеру я бачу, інша тут теж камера чи що? Так, також. Тож, так. Будь ласка, стосовно цього клопотання представника позивча. Ваша честь, я пояснював, що таке портативні камери, пояснював про штатив, тобто це є камери портативні, вони працюють від батареї, не потребують стаціонарного закріплення і під'єднання до електромереж. Також вважаю, що він в законі судоустрій і статус суддів вказано, що да, відеозйомка дозволена. І я не заявляв жодних клопотань, тому це і не повинно обговорюватись в суді, і з'ясовуватись думка сторін, я вважаю, не повинна. Це моє право, я ним користуюся. Також я вважаю, що згідно закону власність та прозорість судових засідань, заборона відеотрансляції на сайт судової влади є порушенням наших прав. Це все ж таки відкрите засідання. І також хочу суду нагадати, що в нас судовий позов, усунення перешкод в спілкуванні. Позовних вимогах немає з'ясування стану здоров'я, ми це не обговорюємо. У нас усунення перешкод і в спілкуванні з дитиною. Щодо клопотання щодо цих двох приладів, чи правильно суд вас розуміє? Ви вважаєте, що це не є стаціонарними приладами? Є портативними. Я вважаю, що це портативні. І для цього вам не потрібно мати дозвіл суду. Так, ваша честь. І так, я попередньо обґрунтував, що це є саме портативні прилади. І в нас, ще раз хочу нагадати, що в нас позов про усунення перешкод, вихованню та спілкуванню з дитиною. Як відомо, суд не може вийти за межі позову, і ми не збираємося тут обговорювати стан здоров'я дитини, стан здоров'я дідуся, бабуся, позивача. Тобто я вважаю, що заборона онлайн-трансляції є порушення наших прав. І хотілося б отримати цю ухвалу. Це в мене буде перша така ухвала про заборону. Якщо не буде оприлюднено сам судовий процес, ну, сама заборона онлайн-трансляції на сайт судова влада України буде оприлюднена в засобах масової інформації. Зрозуміло. Щодо, давайте закінчимо все ж таки, щодо клопотання представника позивача. Бажаєте щось дати якісь пояснення представнику позивача щодо пояснень щодо вашого клопотання, щодо фіксації цими двома камерами? Ні, шановні, обов'язкових немає. Немає. Добре, значить, не виходячи в нарадчу кімнату, суд оголошує про те, що при виході в нарадчу кімнату суд все ж таки почув вас щодо фіксування відео. Зараз я зачитаю прямо з ухвали суду. Ви заперечували проти фіксування судового процесу стаціонарними приладами відеофіксації та проти задоволення про клопотання про онлайн-трансляцію. Значить, суд не знайшов підстав вважати ці два прилади стаціонарними приладами відеофіксації і для цього роз'яснив право сторін без дозволу суду фіксувати судовий процес цими приладами.
Так, добре. Значить, щодо отримання копії ухвали суду, ви вважаєте необхідно зараз оголосити перерву для того, щоб ви її отримали, чи можливо продовжити слухання справи, і після завершення судового засідання сьогодні ви зможете отримати копію цієї ухвали? Ваша честь, я вважаю, що не потрібно затягувати сам судовий процес. Представник позивача може оголосити ухвалу. Я бачу, є багато клопотань, хай оголосить це, якби не потрібно. Мало оголосити? Ні, є куча клопотань, хай оголошує. Ви зараз сказали, що оголосити ухвалу. Я помилився, вибачаєте. Хай оголошує за те, що... Питання тільки, треба вам перерва? Ні, не потрібно. Після судового засідання? Я так розумію, що все ж таки перерва буде, я був готовий до цього. Я після судового засідання, думаю, мені копію дадуть по уточненому позовному заяву, я з нею ознайомлюся. Ну, ми ще це не обговорювали, тому давайте так. Давайте слухання справи, якщо ви не просите суд. Прямо негайно вам вручити дану ухвалу. Вона оголошена. Так, значить, у нас матеріал справи, нагадую, окрім того, що клопотання було надано представником позивача, яке вже розглянуто, і документи, які на виконання цієї ухвали матеріал справи містяться. І від державного підприємства інформаційні судові системи. Я коротко пояснила, що вони існують, дані документи, що судом розроблено все необхідне для організації такої можливості. Так? І нагадую, що в матеріалах справи сьогодні через канцелярію суду надано відповідачам заперечення з особистим підписом і додатками. І ми все ж таки продовжуємо заслуховувати позицію представника позивача щодо заяв клопотань. Надалі перейдемо до заяви клопотань іншої сторони. Будь ласка, представник позивача, ваші заяви. По-перше, в мене заява про виконання підстав позову та уточнення позивних вимог. Дана заява подається на підставі статті 31 ЦПК України, яка дозволяє подання таких заяв до початку розгляду справи по суті. Ми вважаємо, що для більш повного захисту порушених прав позивача необхідно доповнити раніше подану позивну заяву наступними правовими підставами, нормами матеріального права та уточнити позивні вимоги, які викладені в первісній редакції. Щодо цієї заяви ми будемо надавати наші пояснення під час вже розгляду справи по суті, але зазначаю, що окрім тих норм з Сімейного кодексу України, які були вказані в первісному позові, ми доповнюємо наші позивні вимоги, пояснюю саме чому, оскільки відповідно до статті 159 Сімейного кодексу України вона нам встановлює, що суд визначає спосіб участі, періодичні, систематичні побачення і таке інше. І найголовніше, під час вирішення спору щодо участі одного з батьків у вихованні дитини береться до уваги ставлення батьків до виконання своїх обов'язків, особиста прихильність дитини до кожного з них, вік, стан її здоров'я та інші обставини, що мають істотне значення, в тому числі стан психологічного здоров'я, зловживання алкогольними напоями та інше. Окрім цього, в даній заяві я посилаюся на закон України про охорону дитинства. Я сторонам у разі задоволення даної заяви, в разі прийняття даної заяви судом сторонам надам. Крім цього, я посилаюся на конвенцію про права дитини, міжнародна конвенція ООН та на декілька рішень Європейського суду з прав людини, які нам вказують на те, що не може той з батьків, хто проживає з дитиною, чинити будь-які перешкоди іншому, якщо для цього немає жодних підстав. Крім цього, я прошу уточнити ті первісні позивні вимоги, які були в позові.
І з врахуванням даної заяви просимо уточнити позивні вимоги та викласти їх у такій редакції. Позивну заяву Поліщука Станіслава Вадимовича до Поліщука Анжели Віталіївни про усунення перешкод у спілкуванні з дитиною та її вихованні задовольнити в повному обсязі. Зобов'язати Поліщука Анжелу Віталіївну усунути перешкоди Поліщуку Станіславу Вадимовичу у спілкуванні з малолітнім сином та участі у його вихованні. Визначити такий порядок спілкування Поліщука Станіслава Вадимовича з сином Поліщуком Вадимом Станіславовичем. Перше, це систематичні побачення за місцем проживання Поліщука Станіслава Вадимовича з 19 годин четверга до 12 годин понеділка щотижня з правом ночівлі без присутності матері та з правом відвідування місць громадського відпочинку, дитячих закладів та кружків у відсутності матері. 30 днів поспіль будь-яких літніх місяців з правом вільного виїзду до місця відпочинка для забезпечення курортного лікування та літнього відпочинка Поліщука Вадима Станіславовича без присутності матері. Безперешкодно відвідувати Поліщука Вадима Станіславовича в період хвороби за місцем його проживання або фактичного місцезнаходження, лікарні, пансіонати тощо. Обов'язково узгоджувати з Поліщуком Станіславом Вадимовичем зміну місця проживання та перебування малолітнього Поліщука Вадима Станіславовича. Та останнє, безперешкодно відвідувати будь-які заходи, які проходять за участю Поліщука Вадима Станіславовича та особисто поздоровляти з днем народження та іншими святами. Свої позивні вимоги в такій редакції ми обґрунтовуємо, коротко скажу про ті додатки. Це те, що в дитини встановлено діагноз, в заяві він описаний, але на підставі цього діагнозу, відповідно до посвідчення, яке залучено до цього, дитина має інвалідність, що підтверджується відповідним свідоцтвом. Далі, до даної заяви додається громадська характеристика. Характеристика з Білозерського відділення поліції КВП ГУНП в Херсонській області, що нам охарактеризує особу батька. Крім цього, враховуючи те, що батько цікавиться здоров'ям своєї дитини при такому діагнозі, до позову, до даної заяви я також надаю декілька виписок з медичної картки. Це про проходження дитини лікування, де лікар нам вказує, які рекомендації мати виконувала, які вона не виконувала, що до цього призвело, коли було встановлено, що повинні були дитину лікувати, і коли вона по факту звернулася до лікарні, тобто не проходження періодичного лікування. Крім того, просимо також до даної заяви додаємо акт обстеження житлових побутових умов. Це на підтвердження того, що дитина має, якщо у разі задоволення позову вона буде проживати з декілька днів ночувати за місцем проживання батька, що там створені всі умови, мається дитяче ліжко, іграшки та інше. Також підтвердження того, що батько цікавиться життям дитини та сплачує кошти на аліменти, в тому числі. Прошу залучити товарний чек та квитанції, вони в нас є в оригіналі, з вказанням призначення, саме аліменти. Два чеки на 1020, тут все вказано, призначення і до кого, і на 612 гривень. Окрім цього, для підтвердження того, що дійсно на теперішній час існують перешкоди, і вони чиняться вже тривалий час, ми просимо залучити також до даної заяви заява на ім'я виконуючого обов'язки начальника Білозерського ВВП КВП ГУНП в Херсонській області, декілька висновків, протокол прийняття заяви про вчинення кримінального правопорушення, знову ж таки висновки за результатами даних заяв та декілька талонів повідомлення. Про що це свідчить? Про те, що в даній заяві, в даних висновках вбачається, з яким
з якою проблемою батько звертався до правоохоронних органів. Вони датовані ще 15.05.2017 року. Ну, тут різні дати є, і 13.06, і останні талони повідомлення 15.05, 13.05, 23.07. Це те, коли батько пробував побачити свою дитину. І також в підтвердження того, що дитина буде знаходитися за місцем проживання, часового проживання батька, ми надаємо договір купівлі-продажу квартири. Це про те, що саме за цією адресою ми просимо в подальшому, будемо просити, щоб дитина ночувала декілька днів на тиждень. Це дана заява, я її прошу. Прошу передати суду і вручити одразу ж копії іншого часу там протесту. Єдине питання, ви суду надаєте заяву про зміну, доповнення на підстав позову та уточнення позовних вимог разом з додатком. Іншим сторонам, ви додатки надаєте? Шановний суд, в мене є одна копія додатків. Що можна зробити? Одна копія додатків лише. Це є мій. Так, в тих додатках є інші докази, на які вони вказують. Так що додатки потрібні. Давайте так. Судовий процес веде суддя і з дозволу суду будемо виступати. Добре? Питання. Ви надали сторонам цю заяву разом з додатками чи ні? Ваші до суду разом з додатками для сторін без додатків, без зазначення в кінці додатків. Без додатків. Чи можете ви надати іншим сторонам і додатки, щоб дійсно сторони могли ознайомитися із всім пакетом документів, що стосується цієї земля? Якщо з дозволу суду, я навіть зможу з цього зробити особисто копію і надати. В мене зараз залишилася ця одна копія. Одна копія. Я можу вам зараз надати? Да, є про це у вас клопотання, представник? Так, ваша честь. Є. Так, після суду ми можемо розпечатати ці додатки, тобто вже за межами. Так, в справах дітей. Ви бажали команді і додатки? Звичайно. Ми теж бажаємо їм додатки. Добре, зрозуміло. Значить, не затягуючи слухання справи, суд оголошує про приєднання до матеріалів провадження заяви разом із додатками оголошеними і з урахуванням того, що дана заява надана суду сьогодні і з нею не ознайомлені інші учасники процесу, будуть у інших учасників процесу клопотання про оголошення перерви в судовому засіданні для можливості ознайомлення підготовки до судового засідання з даною заявою. Представник відповідачі. Будете клопотати про оголошення? Ні, ваша честь, не будемо. У нас є заперечення. Ми хотіли, ну, на певний позов, ми хотіли б його оголосити. Ну, і я думаю, представника позивача також є якісь клопотання, може інші заяви. Ви слухайте уважно те, що я скажу. У мене зараз питання. Треба вам час на те, щоб ознайомитись із даною заявою, послухайте, з даною заявою і підготуватися до судового засідання. Прошу продовжувати, не потрібно мені часу. Просто час вам потрібен чи ні? Ні, не потрібно. І оголошувати перерву в зв'язку з цим немає сенсу. Поки немає. Так. Немає. Третя особа, будь ласка. Нам потрібен час на те, щоб ви ознайомитися із додатками та позовною заявою. Зрозуміло, добре. З метою незатягування слухання справи суд оголошує, що буде оголошено перерву для цього. Але після вивчення всіх заяв про питань, в тому числі і вашої сторони, щоб не затягувати слухання справи, щоб вже вияснити, може є якісь і інші причини для оголошення перерву. Значить, звертаю увагу представника позивача на те, що ви суд вас зобов'язує після сьогоднішнього судового засідання особисто вручити представнику відповідача, а також третьої особи копії додатків до вашої заяви про зміну доповнення підстав позову та уточнення позовних вимог. Зрозуміло? Так, зрозуміло. Немає забезпечень сьогодні. Добре. Зрозуміло. Далі, продовжуйте. Є ще якісь заявочки питання? Так, наша честь. Так, я. Клопотання
Це ж та ж стаття 159 Сімейного кодексу України, яка нам визначає, вказує на те, що суд повинен встановити під час вирішення спору, береться до уваги ставлення батьків, ну, те, що в контексті даного клопотання, це стан здоров'я дитини та інші обставини, що мають істотне значення. Керуючись статтями 157 Цивільного процесуального кодексу України, доказами є будь-які фактичні дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують вимоги і заперечення сторін та інших обставин, які мають значення для вирішення справи. Вважаємо, що для встановлення стану здоров'я дитини, частоти звернень за медичною допомогою та підтвердження додаткових потреб дитини необхідно витребувати та дослідити в судовому засіданні медичну картку Поліщука Вадима Станіславовича 01.05.2012 року народження. Сразу же поясню, у зв'язку з чим ми звертаємося з даним клопотанням саме до суду. В пункті 2 рішення Конституційного суду від 30.10.97 року вказано, що медична інформація, тобто свідчення про стан здоров'я людини, історія її хвороби, про мету запропонованих досліджень, лікування заходів, є за своїм правовим режимом належить до конфіденційної, тобто інформації з обмеженим доступом. Враховуючи заборону розголошення персональних та особистих даних відповідно до вимог Конституції, інших нормативних правових актів та міжнародних договорів, ані позивач, ані я, як його представник, навіть з тими інструментами, які мені надає закон про адвокатуру та адвокатську діяльність, ми не можемо отримати зазначені відомості щодо медичну картку дитини. Та керуючись частиною першої статті 137 ЦПК України, а також те, що ми повинні довести ті обставини, на які ми посилаємося, але очевидно, що через правовий режим такої інформації ми не можемо це зробити самостійно, ми просимо витребувати з комунального закладу Білозерський центр первинної медико-санітарної допомоги Білозерської районної ради Херсонської області, Білозерська амбулаторія загальної практики сімейної медицини, СМТ Білозерка, Примулок, Тарбовий, 17, медичну картку Поліщука Вадима Станіславовича 01.05.12 року народження. Таке клопотання прошу в письмовому вигляді залучити до матеріалів справи. Прошу передати суду ваше клопотання. Щодо даного клопотання, суд слухає позицію представника відповідача та третьої особи. Будь ласка. Ваша честь, прошу не задовольняти дане клопотання, так як воно не стосується предмету позову. Ще раз нагадую, суд не може вийти за межі поданої заяви. Зрозуміло. Третя особа, ваша думка. Не заперечуйте, що ваше доволення зрозуміло. Суда питання. У вас може питання? Так, ваша честь. Якщо батько хоче, ми можемо піти, і він подивиться карточку, все, я візьму, мені дадуть поліклініку. Анализы все, все, что его интересует, если бы его интересовало, без проблем, я возьму, хай не дивиться. Зрозуміло. Скажите, пожалуйста, представник. Так. Что, на вашу думку, какую информацию вмістить медичная карта дитини, яка має відношення до суті вкусу? Ось чесь, ми ж встановлюємо порядок спілкування з дитиною, усунення перешкод і способу, і визначаємо способ, як батько в нас буде спілкуватися з дитиною. Що ви хочете побачити в тій? Стан здоров'я дитини, що в неї є особливі потреби. Вона, про неї піклуватися потрібно не один з батьків, а обоє, наскільки вони можуть, наскільки в них є сили. Бо якась із сторін чи третя особа заперечують факт того, що дитина має особливі потреби, маючи посвідчення інваліда. Немає, ніхто із сторін не заперечує. Факт того, що дитина має інвалідність і має якісь особливі потреби. Який сенс витребувати медичні документи, які може розшифрувати і дати пояснення лише спеціаліст, а суд не є спеціалістом з медичної сфери знань? Який сенс витребувати цю медичну карту, якщо факт того, що дитина потребує особливих, дитина є з особливими потребами,
Будь ласка, вашу пожалуйста. Да, ваша честь. Батько не то, що має право ознайомлюватися з медичною карточкою, станом здоров'я, він зобов'язаний ознайомлюватись, приймати участь у лікуванні. Тому дане клопотання, я вважаю, воно не стосується предмету позову. І що перешкоджає батькові піти в поліклініку, ознайомитись з карточкою, приймати участь у лікуванні свого сина? У нас розглядається спір вже в суді, де є процес доказування та докази. Ми вважаємо, що ми зможемо довести, у нас немає оригіналу виписки з медичної картки, де вказано, як дитина отримувала ліки, і де вказано, що мати не давала ліки в той кількості, які необхідно було. Тут вказано, зі слів матері давала значно меншу дозу, ніж та, яка була рекомендована. У вас є копії цього документу? В нас є копії виписки з медичної... І ви її надали до свої заяви, так? Так, шановний суд. Однак оригінал даного документу, я вважаю, що якщо суд не дослідить оригінал, то може бути таке, що визнає такий доказ недопустимим при оцінці доказів. Ось тільки для цього. І, як нам сказала відповідач, вона може принести цю картку. Мені тільки необхідно, щоб суд її оглянув і встановив, чи дійсно в ній є такі виписки, чи дійсно таке лікування відбувалося. Добре, писання. Немає бажання більше висловити щодо цього питання. Суд, вислухавши учасників процесу, зважаючи на те, що, по-перше, клопотання про витребування доказів повинно бути підтверджено тим, що сторона не має можливості отримати його сама особисто. Батько на рівні із матір'ю має право отримати в медичному закладі цю медичну картку. Тому суд вам відмовляє задоволення даного клопотання. Інше клопотання, будь ласка, є? Так, є, ваша честь. Це заява про виклик свідків. Також користуючись наданими нашими правами, ми вважаємо, що у зв'язку з тим, що відповідно до статті 50 Цивільно-процесуального кодексу України свідком може бути кожна особа, якій відомі будь-які обставини, що стосуються справи, ми вважаємо, що для повного, об'єктивного та всебічного розгляду даної цивільної справи необхідно викликати в судове засідання та допитати в якості свідка Поліщук Світлану Васильівну та Кучер Майю Олександрівну, які зможуть повідомити суду обставини, які мають значення для розгляду даної цивільної справи. А саме, я вважаю, що вони зможуть нам охарактеризувати позивача, його ставлення до дитини, до виконання своїх батьківських обов'язків і взагалі до його ставлення до сина. Керуючись статтями 27.50 та 136 Цивільно-процесуального кодексу України, прошу суд викликати та допитати в судовому засіданні в якості свідків наступних осіб. Поліщук Світлана Васильівна, яка мешкає за адресою місто Херсонська область, СНТ Білозорка, вулиця Поштова, 18, квартира 6. Кучер Майю Олександрівну, яка мешкає за адресою Херсонської області, СНТ Білозорка, Поштова, 18, квартира 7. Прошу дане клопотання залучити в письмовому вигляді. Прошу задати собі дане клопотання. Щодо даного клопотання, представник відповідач, бажаєте дискутувати? Ваша честь, я не заперечую проти допиту свідків, але ж я, я також подам клопотання допитати... Цих самих свідків? Ні, не цих, тут Кучер є в свідках, там в матеріалах справи є пояснення. Тут Поліщук Світлана Васильівна і Кучер Майя Олександрівна. Також наполягаю, що були допитані в якості свідку Гуеля. Так, закінчимо з клопотанням. Я подам за інші клопотання, щоб... То ваше право, давайте закінчимо. Я не заперечую. Немає заперечень. У відповідачки немає заперечень. Третя особа має заперечення? Немає. Добре. Суд задовольняє дане клопотання щодо забезпечення явки цих свідків судового засідання. Ви забезпечите їх явку? Чи іншим якимось шляхом треба викликати? У зв'язку з тим, що один свідок працює офіційно, якщо можна отримати повістки, а ми самі їх вручимо. Самі вручити? Немає заперечень передати повістки стороні позивача для вручення особисто? Представник відповідача. Ви чуєте? Так. Добре, присаджуйтесь, будь ласка.
пояснюю відповідачу, оскільки ви є юридично необрізнаними, ну, в тому числі позивачу і третій особі, майте на увазі, що свідки, які заклопотані сторонами, будь-якою стороною, можуть бути допитані обидвома сторонами, і суду сторони можуть висловити своє ставлення до показів цих свідків. Зрозуміло? Добре, задоволено клопотання, значить, на судове засідання, коли суд призначить слухання справи по суті, про це вам буде повідомлено, буде викликано даних свідків і буде вручено вам повістки для особистого вручення. Ще якісь заяви чи клопотання у вас є чи немає? Так, ще є, декілька. Стосовно доказів і нашого майбутнього процесу доказування. В мене буде клопотання про дослідження в судовому засіданні та приєднання доказу до матеріалів цивільної справи. Відповідно до частини 1 другої статті 57 Цивільно-процесуального кодексу України, доказами є будь-які фактичні дані, на підставі яких суд встановлює наявність або відсутність обставин, що обґрунтовують позовні вимоги і заперечення сторін. Ці дані встановлюються на підставі пояснень сторін, третіх осіб, їхніх представників, допитаних в якості свідка, показань свідків, письмових доказів, речових доказів, зокрема, звуку і відеозаписів, висновків експертів. Відповідно до частини 1 статті 60 ЦПК України, кожна сторона повинна довести ті обставини, на які вона посилається. Оскільки предметом даного цивільного позову є усунення перешкод у спілкуванні з дитиною і позивачу потрібно буде обґрунтовувати, в чому саме полягає ці перешкоди, що вони дійсно чиняться, ми вважаємо, що для правильного та об'єктивного вирішення даної справи необхідно дослідити в судовому засіданні та залучити до матеріалів цивільної справи звукозапис розмов між позивачем та відповідачем. Вони записані на оптичному диску, він описаний в даному клопотанні, таким чином міститься. Прошу залучити до матеріалів справи та задовольнити дане клопотання. Це клопотання разом із диском, так? Так. Ви ще передаєте суду, ставиться питання про можливість, про розгляд цього клопотання, по суті. Будь ласка, представник відповідача. Я заперечую ваша честь, долучайте. Значить, клопотання щодо долучення ви не заперечуєте, а щодо дослідження цього предмету, я так розумію, дослідження в судовому засіданні та залучення до матеріалів даної справи, цивільної справи, оптичний диск, СР, ну, сказано. Щодо дослідження запису, який міститься на цьому диску в судовому засіданні, немає заперечень чи є? Я не розумію, що це за цивільна справа. Що за диск? Ця справа. Ці справи? Досліджуйте. Я не заперечую. Немає заперечень. У відповідачки, ви розумієте, про що йдеться мова? Так. Немає заперечень дослідити ці дописи? Досліджуйте. Третя особа. Немає. Добре. Тут приєднує до матеріалу справи дане клопотання. В майбутньому під час слухання справи буде досліджено, але треба вияснити, яким чином можна буде відтворити записи. Щодо можливості прийняття даного предмету і запису, який міститься на ньому, в якості доказів сторони зможуть висловити в судовому засіданні під час відтворення цих записів. Добре? Все, ще якісь заяви чи клопотання? І, мабуть, останнє вже це про долучення до матеріалів справи в якості речових доказів, оскільки відповідно до Цивільно-процесуального кодексу речовими доказами є те, що містить на собі якісь інформацію про обставини, які мають значення для справи. Я прошу залучити до матеріалів справи фотокартки, можна їх так назвати. Ви оголошуєте, що ви хочете, а далі я обґрунтовую зв'язку з чим? У зв'язку з тим, що... Що це за фотографії? Це фотографії, які містять зображення дитини разом з батьком. Вони з різних... Видно, що дитина – це різний її вік цієї дитини. Тобто, що ми будемо підтверджувати цим? Ми будемо підтверджувати це тим, що... Це ви будете в своєму виступі під час слухання справи.
Зараз ставиться питання лише тільки про можливості приєднання і вже вивчення судом під час розгляду справи і нарадження. Надайте, будь ласка, на ознайомлення ці предмети іншій стороні, оскільки вони... Я бачу. Ви бачите? Зрозуміло? Ваша честь. Зачитайте, не спішіть. Не спішіть. Зрозуміло, що емоції у вас... Ні, в мене не емоції, просто хочу... Притримайте свої емоції. Третя особа бажає знайомити, що це за документ? Ні. Ставиться питання про можливість приєднання до матеріалів впровадження цих фотографій, роздрукованих на аркуш, я бачу, А4. Скільки їх кількості? 6. Кількості 6 штук приєднати їх до матеріалів справи. Надалі є право представника позивача посилатися на них в якості доказів, а у іншої сторони виникне право висловити щодо можливості прийняття цих доказів. Немає заперечень проти приєднання до матеріалів провадження цих фотографій? Ваша честь, у мене немає, хай будуть приєднані. Немає цих немає. Добре, передайте суду, будь ласка, приєднуйте. Інші заявочки питання. Не розумію, що вони доказують. Доказують те, що це батько дитини. Ну, питання ж в чому? Суд вивчає під час слухання справи і в нарадчій кімнаті лише те, що міститься на матеріалах справи. Зараз ще справа по суті не слухається. Зараз суд вирішує питання щодо можливості приєднання до матеріалів справи даного факту. Щодо приєднання ніхто не заперечує, суд приєднав. Інших заяв по питань немає? Ні, немає. Ще немає. Добре. Присаджуйте, будь ласка. Надається слово представнику відповідача. Заяви чи клопотання якісь до початку слухання справ у вас є чи не? Ваша честь, так. У нас є заяви. Є заперечення на первинний позов, який так, був так, раніше. Так, є заперечення. Я вас зупиню трошечки. Значить, наголошую на те, що через канцелярію суду, перед судовим засіданням, надійшли до суду заперечення відповідачки з датовані сьогоднішньою датою за її підписом. І додано ксерокопію посвідчення від інваліда. А також виписка з медичної картки стаціонарного хвору номер 19-95-46. В одному екземплярі подані дані заперечення, вони вже містяться в матеріалах провадження. Чи просите ви суд розглядати ці заперечення під час слухання справи по суті? Чи немає у вас можливості надати в письмовій формі ці заперечення з додатками або без додатків іншим сторонам? Ваша честь, на даний час немає, є один, ні, на даний час немає, ми можемо роздрукувати і надати сторону. Просите про це сторони? Так. Третя особа просить? Ваша честь. Просить. Добре, значить, зважаючи на те, що все одно буде оголошено перерву, і інша сторона вже зобов'язалася вам надати? Я прошу, щоб відповідач оголосила дане заперечення, оскільки ведеться аудіозапис і відеофіксація, тому... Прошу надати можливість оголосити дане заперечення. Суд відмовляє вам, оскільки слухання справи по суті ще не відбулося. Зараз ще не розпочав суд слухати справу. Зараз заслуховуються всі заяви по питання до початку слухання справи по суті. Суд роз'яснює пані Поліщук, що під час виступу свого особистого, під час слухання справи, коли у вас буде дійде, скажімо так, ваша черга, ви можете прочитати дані заперечення на позовну заяву, дослівно встати і виступити. Зрозуміло? Не переживайте, я бачу, ви переживаєте. Ваша честь, у всій ситуації страждає дитина, я не проти. Присудіть йому, бачить його з п'ятниці, після садика до воскресіння. Я не проти, я не буду заперечувати. Хай він допомагає, приймає участь, хай він все це робить. У мене немає вже ні сил, ні нервів, розумієте? Тому я звертаю вашу увагу, Анжела Васильєвна, Віталіївна, вибачте, будь ласка, заспокойтесь, оскільки, нагадую, що справа, по суті, не слухається. Ведеться судове засідання, є судовий процес, який суд повинен заслухати сторони, відповідний процес існує щодо початку слухання справи. Суд не в змозі взагалі ще почати слухання справи, оскільки заявляють сторони клопота. Зрозуміло. Значить, дані заперечення приєднані до матеріалів провадження. Сторони, якщо вважають за потрібне, можуть ознайомитись з матеріалами провадження і з даними запереченнями. Крім того, суд
вислухавши позицію представника відповідача, який сам зобов'язався надати копію, я так правильно зрозуміла, ви зобов'язуєтесь надати після судового засідання копію цих заперечень іншим учасникам процесу. Єдине питання, що чи є необхідність надавати додатки. Додатки містять, нагадую, що посвідчення дитини-інваліда і випис косметичної картки стаціонарного хворого Вадима Станіславовича номер 19-95-46. Є необхідність вам ще й копію надавати? Дивіться, 19-95-46, дата... Ні, ця є, і в нас є і наступна. І свідоцтво. І свідоцтво також. Ну, значить, тільки заперечення, будь ласка, добре? Приєднуємо до справи. Ще є заява чи питання представник? Да, ваша честь. Є заява про виклик свідків. Вважаю, для всебічного розгляду необхідно викликати свідків в судове засідання. Мотивуйте чому? Які можуть підтвердити, що моя довірительниця не чинила перешкод вихованню та спілкуванню свідків. Та інші обставини. Це стосується і красивих фотографій, ну, вони багато чого повідомлять. Оголосіть кого? Це Суздальцева Вікторія Іванівна, яка проживає за адресою 200 років Херсон, будинок 26, корпус 1, квартира 27. Чередніченко Сергій Анатолійович проживає вулиця Свободи, будинок 114. Щегаряєва Любов Васильівна, яка проживає в Свободі Карла Маса, будинок 114. І Алексєєва Галина Васильівна, яка проживає за адресою Жовтнева, будинок 2. На даний час явка свідків забезпечена. Прошу якби задовольнити, ну, прийняти до матеріалу справи мою заяву. Ви з власної ініціативи забезпечили явку на сьогодні? Так, ваша честь. Ще не розглянув ваше клопотання, ви вже забезпечили? Я забезпечив, так? Да, я запросив свідків, вони зараз знаходяться, чекають. Я не думав, що сторона буде так затягувати цей процес, тому що є висновок органів опіки і піклування, який встановив уже режим спілкування батька з дитиною. Рішення опікунської ради є обов'язкове до виконання. Я вважав, що ми в одному засіданні це все вирішимо, оскільки відповідач не заперечує в спілкуванні і вихованні. Навпаки, вона заінтересована, якби, щоб дитина спілкувалася з батьком. Ну, рішення є, у мене немає копії, але для ознайомлення можу... Да. Для ознайомлення можу висновок. Я просто його сьогодні отримав. Щодо клопотання про свідків. Передайте, будь ласка, суду ваше клопотання, суставе питання про розгляд цього клопотання. Позиція сторони позови, будь ласка. Ну, я вважаю, що клопотання є таким, що підлягає задоволенню частково, оскільки, поясню чому. Оскільки показами свідків встановити, чи чинить мати перешкоду в спілкуванні, чи ні, ну, тобто цьому надасть оцінку суд. Але з урахуванням того, що одна особа проживає, як я почула, на проспекті 200-річчя Херсона, я вважаю, що ця особа нам не повідомить ті обставини, які ми будемо там доводити, чи про те, як батько питався побачитися, намагався побачитися з дитиною, а мати йому в цьому чинила перешкоди. Тому вважаю, що клопотання підлягає тільки частковому задоволенню. Прошу звернути увагу представника позивача на те, що кожна сторона доводить факти, ті, які, на які вона покладається. Сторона відповідача вказує на те, що вони не чинять перешкоди, тому свідки не повинні доводити факт того, що вона чинить перешкоди. Звертаю вашу увагу. Добре. Третя особа. Щодо свідків. Не заперечують? Не заперечують. Добре. Дана заява задовольняється. Свідки будуть викликані і допитані в залі суду під час слухання справи по суті.
приєднано клопотання до матеріалів провадження, ще якісь заявочки клопотання у вас є? Ваша честь, наступне засідання підготую ще одну заяву про виклик свідків. Саме кажу тих свідків, які давали пояснення, матеріалах справи є. Це сусіди відповідача. Я хотів би їх допитати в судовому засіданні як свідки. Зрозуміло. Тобто ви маєте намір запитати ще свідки. Ну, про намір ми не будемо обговорювати. Ну, я підготую, просто підготую, бо я сьогодні... Немає заперечень щодо наміру написати та відповідача? Ні, щодо наміру немає. Немає, добре. Більше заявку питань немає? Є. Ваша честь, якщо буде оголошуватись перерва, я хотів би подати клопотання про участь мене в судовому засіданні в режимі відеоконференції. Мотивуйте, будь ласка. Я проживаю в Києві. Мені якби далеко їхати. Я не хотів би, щоб відповідач витрачала кошти на мій приїзд, тому є таке право, є така можливість проводити засідання в режимі відеоконференції. З яким судом, будь ласка? По питанню, коли буде з'ясована дата, я в клопотанні вкажу дату і час судового засідання, де вказано, в якому суді. Ми практикуємо це постійно. Тобто... Питання не в тому, практикуєте ви чи ні. Практикується супер. Питання в тому, що ви зараз заявляєте це клопотання, чи бажаєте, чи у вас є намір його заявити на наступний? Я заявив, але мені потрібно знати, коли дата. На такі засідання, проведені в режимі відеоконференції, вони подаються кожного засідання. На кожне засідання подається таке клопотання на участь в режимі. Дата має значення щодо суду. Я ж вас запитую, з яким судом відеоконференцію? Ви повідомили, що Київ, а який суд не повідомили? Суд в місті Києві, Дарницький районний суд по вулиці Олена Кошиця, 5А. Я клопотання вказую. Зрозуміло. Можете передати суду дати? Ну, з'ясувати дату потрібно, щоб в клопотанні була дата вказана. Не принципово. І давайте я напишу на всі засідання і одне клопотання буде. Це ваше право, будь ласка. Можете просто є такі випадки, що судді вимагають подавати клопотання на кожне засідання. Подав клопотання, пройшло в режимі конференції. І на наступне засідання я знову подають кожного разу такі клопотання. Ну, справа в тому, що хочу вам роз'яснити. Для того, щоб забезпечити відеоконференцію з тим іншим судом, то інший суд, в вашому випадку Дарницький, повинен отримати письмову ухвалу суду. Так. Тому і суд виносить кожен раз ухвалу, оскільки Дарницький суд міста Києва також працює кожен день, слухають справи, і вони повинні врахувати ухвалу Білоцерського районного суду з метою неспівпадіння судових засідань в цей час. Тому ви можете клопотати і щодо кожного судового засідання, це ваше право. І можете усно підтримати свої клопотання в наступному судовому засіданні, якщо воно буде відеоконференція. Для Білоцерського суду це не принципово, а можете в усній формі, можете передати суду в письмовій формі ваше клопотання. Давайте передам в письмовій формі, а на дату ми 5 засідань поставимо. Ну, суд має на увазі, що ви вважаєте за необхідним всі судові засідання провести шляхом відеоконференції, так? Так, ваше чесно. Суду переданого даного питання, нагадую сторонам, що представник відповідача висловився щодо всіх судових засідань і просив таким чином забезпечити його участь в судовому засіданні. Питання у суда до самої відповідачки. Вам буде зручно спілкуватися із своїм довірителем, представником таким чином, що він буде знаходитись в Києві, ви будете знаходитися в Білоцерському районному суді, і його участь у справі буде забезпечена шляхом відеоконференції. Буде вам так? Да. Добре. Щодо даного клопотання, суд готовий вислухати інших учасників процесу, будь ласка, представник. Заперечую вашу честь, це право на захист. Третя особа. Немає заперечень. Добре, суд вислухавши учасників процесу,
з метою не затягування слухання справи, на місці у плані задовольнити дане клопотання щодо направлення ухвали в письмовій формі, воно сьогодні буде виготовлено, на ця ухвала після того, як ми з вами уточнимо озвучну для вас дату наступного судового засідання і відповідно буде надіслана до Дарницького районного суду міста Києва, адресу ви вказали. Так, клопотання задоволене. Інші заяви чи клопотання є чи у вас, чи немає? Ні, ваше чесно. Ні. Дана, чи немає. Добре, зрозуміло. Представник третьої особи, суд готовий вислухати вас. Які заяви чи клопотання до суду до початку слухання справи є чи немає? Є одне клопотання долучити до матеріалів справи висновок про визначення способу участі Поліщука Станіслава Вадимовича у вихованні малолітньої дитини Поліщука Вадима Станіславовича, оскільки дане питання розглядалося на комісії з питань захисту прав дитини і було надано висновок. Так, дата того висновок? Сьогоднішня, 18 листопада. Сьогодні? Так. Сьогодні відбувалося засідання? Вчора відбувалося засідання, сьогодні рішення сьогодні. А чи знайомі сторони з дадим висновком? Так, ваша честь, ми сьогодні були, у нас висновок це є, ми з ними ознайомилися. Немає необхідності вам надавати копії цього? Немає. Ставиться питання про можливість приєднання даного висновку до матеріалів провадження. Немає заперечень? Немає. Немає заперечень. Приєднуються, будь ласка. Інші заяви чи клопотання висновок приєднання? Немає. Немає? Немає. Все. Питання тепер в чому? Чи виникли у інших учасників процесу, у всіх учасників процесу, якісь заяви чи клопотання, які могли бути розглянути сьогодні до початку слухання справи? Ні? Щось не тільки надання часу для ознайомлення з запереченнями, які були надані. Ну, вирішили, що копію, ви надаєте копію їм своїх додатків, вони вам надають копію заперечення. Це щодо того, що клопотання про доказ свідків, свідки є, свідки з'явились, я про це, щоб ми не переходили до розгляду справи по суті, до ознайомлення з запереченням. Питання не в цьому, зрозуміло. Добре, значить, зважаючи на те, що зараз закінчився робочий час, суд не в змозі продовжувати слухання справи і треба надати час сторонам на ознайомлення із запереченнями, із зміною позовних вимог, не порушуючи ваших прав, суд оголошує перерву судовому засіданні. Давайте з вами уточнимо дату зручну для всіх. На жаль, я записну книжку не взяла. Ріночка, можна мені записати? Є? На столі в мене записана книжка. Чи поштою, чи ви особисто вручите, і також повідомити секретарю. Добре? Так.
все. Закінчено судове засідання сьогодні. Всім дякую за побачення. До речі, сторони, я дуже прошу, представники, лишіть свої номери мобільних телефонів. Оскільки може скластися така ситуація, що нам то з вами зручно 8 березня, а Дарницький суд мені скаже, що ми не можемо, щоб не їхали сюди свідки, щоб ми вам вас повідомили з мобільним, за номером мобільного телефону. Добре? Добре. І тут вже напишу. Секретарю побачення. Ну так же самое, как фамилия Михайлович, видишь?